Спочатку була шкура на вході до печери, а потім людство винайшло двері. І тут почалося. Хтось придумав, що через двері в будинок можуть проникати злі духи. Людство почало захищатися. Хтось у Європі почав вішати кінські підкови, але й досі йдуть дискусії, як її вішати. Ось так? Чи ось так, щоб щастя не пролилося? Ну і нарешті на сході дуже часто вішають дзвоники на дверях для того, щоб відлякувати злих духів і сповіщати про прихід гостей. До речі, наш перший гість уже на підході. З ними поговоримо, як оформити двері так, щоб вони не тільки зло відганяли, а й радували вас у домі. Харизматичний хореограф Амадор Лопес обожнює яскраві деталі, адже з дитинства знайомий з атмосферою латиноамериканських карнавалів, танців і свят. Амадор однією своєю появою здатен оживити будь-яку компанію. А от як додати позитивних емоцій у власній оселі? Із цим питанням він прийшов до студії корисної програми. Зустрічайте у корисній програмі шоумен, хореограф Амадор Лопес. Амадоре, привіт. Привіт, дорогой. Ну все, всім привіт, Україна. І, звісно, любимі телезрителі корисної програми. Привіт. Привіт. Ходімо, я тебе чаєм напою. О, чай я люблю. І розпитаю про те, які традиції є у Латинській Америці. Що у вас на двері пишуть? О, у нас багато традицій, особливо зараз. Ну, давай почнемо. Оскільки ми католики, в основному всі в Латинській Америці, ми обов'язково вішаємо над дверю іконку. Іконку Ісуса Христа, тому що він завжди как бы, очищает і, звісно, очищает дом не тільки злі духів, а ще від дворів. А взагалі, на самом деле, у нас в Латинській Америці дуже така різнокольна в стране, поэтому они очень много все любят украшать двери, в том числе там яркие какие-то двери. У нас, допустим, было одно время, двери были покрашены в желтом свете. Класс. Как и дом, в принципе. У нас все желто-бело. Mm-hmm. Очень красиво, очень круто смотрится. Не скучив за этими традициями? Если честно, да, потому что я сейчас нахожусь в процессе ремонта тоже, знаешь. Я вот, хочется что-то такое добавить ярко, а все равно у меня стиль не позволяет, потому что у меня все серое, белое, дерево, как это называется? Хай-тек. Тех, да, це модно. Але хочеться чогось з батьківщини. Да, хочеться, додати. Хочеться. І, кстати, у мене є одна стіна, яка у мене повністю стоїть як біла стіна, але я хочу, щоб вот какой-то графіт или щось такое нарисувати. Ну, не я, звісно, але щось попробую. До речі, я тобі підкажу, друзі, ви знаєте, що виявляється, Україна зараз просто мекка для художників графіті. Да, это очень красиво. До Києва приїздять найкращі майстри для того, щоб розписати стіни, і їх запрошують да. спеціально для цього. Да, это очень красиво. Я їжджу по Києву і взагалі смотрю, які там огромні здання, які дуже красиво розмальовані. Неймовірні мурали. Дуже красиво. Это, ну, знаєш, дуже радується. Тоді, Амадоре, все просто. Ти запрошуєш до Києва якогось майстра з Венесуели. Дорого! Я думаю, що у нас твоїх теж є хороші. Або сам стаєш художником. Сам, да, бо я пойду на курси і буду рисувати. Хочеш курси – отримаєш. Художник інтер'єрів і дизайнер Денис Кутняхов. І зараз ми навчимо тебе додавати свята до свого інтер'єру. Безкоштовно, я це люблю. Все, подарунок. Привіт, я тобі Амадоре Лопеса привів. Людина життєрадісна, і треба якось його життєрадісність підживлювати. Ну, Амадор, технологія, яку ми будемо сьогодні займатися, називається танець з пензлями. Танець з пензлями. А музика буде? Обов'язково, музика це обов'язково. З можна малювати. Главное, щоб я тебе стую не нарисував повністю. А в нас, бачиш, вона теж кольорова, можна додати кольор. Ідея така, ти маєш відчути спогади свого дитинства, спогади, які тебе надихають, і зафіксувати це в цьому живописі. Який називається «Танець з пензлями». Це дуже круто. Знаєш, коли ми взрослеємо, ти іноді забуваєш те, що ти робив в дитинстві. А от у мене, допустим, буде тепер ж така красива дверь. Починаємо? Починаємо! Так, а музика, фарту. Музика! О, все, є музика. Чую. Фарту. Обов'язково одягнутися. Це самба. Можна і самбу, можна Амадор. І сальсу. Що танець хочеш? Має бути захищений. Буду смотреть на дверь и буду каждый раз о тебе вспоминать и, конечно, вспоминать о корыстной программе. Выставляем нашу палитру. Это пахнет, как в детстве на уроках малювання. Да, это надыхающие запахи. Масляные фарбы. Музыка идет. Ты чувствуешь, как ноты
береш папір і наносиш танець. Ухо! Пішов танець, танець, ми танцюємо. А я буду жовтий, от цвіт сонця, радості. Танець, танець, а я хочу, знаєш, от так, краплями такими. О, клас, я теж такий люблю. О, посмотри, як, да? Клас, клас. О! Так, мало-мало синя. Зараз я хочу. Давай, давай, давай. Танець не зупиняється. Ні, на мить. Звичайно. А давай, як маракасиками так поздуваємо. А ти готов? Пішло, пішло, пішло. Я казав тобі, будь готов! Оце так танець, да. Блін, так круто реально получається. Так, так, так. От бачиш, як ми спільно виходить у нас. Нічого собі. А ти знаєш, до речі, такого художника Джексона Поллока? Ні, не знаю. А хто ж не знає Поллок? Я не знаю! Джексон Поллок – це один з найвідоміших абстракціоністів 20-го століття, американський художник. І одна з найвідоміших його картин, до речі, дуже схожа на те, що ми малюємо зараз, була продана більш ніж за 100 мільйонів доларів. Ну, ми можемо заробляти, знаєш? Абсолютно. Знаєш, время таке непросте. Я хочу сказати, що ми міняємо професію, щось пробуємо нове. І, до речі, от завжди з корисною програмою я щось пробую нове постійно. Знаєш, це дуже круто. Ну, так ти ще двері не розписував. Ні! Такого танця ще не було, да, Мадур? Ні, не було. І це, знаєш, класно, що можна навіть це зробити такою сімейною, така традиція може бути, знаєш, там, з дітьми, щоб воно було круто. Так. Тут головна емоція, головна фіксація цієї емоції, бо наступає момент, коли зимові, осінні, холодні дні, і тобі хочеться згадати якийсь момент, який тебе надихне. Яку фарбу найкраще обирати для цього? Масляну, водоемульсійну? Це водоемульсійна. Вона дає чудову укладку на полотно, вона не є токсичною, вона є досить яскравою і вона дає можливість в домашніх умовах це все виконати. Наскільки швидко це все висохне? Десь за годинку. Але я пропоную ще одну фіксацію. Давай. Амадор, готовий? Ось зелень. Клади. О. О. О, дивись, який ефект. Це індивідуально твоє. Клас! Очень круто. Знаєш, як смішаються всі от ці емоції. Ти відчув цю емоцію. Очень круто. А подивись, який першатку в мене зараз. О! Клас! Прямо як у тебе в студії, понимаєш? Друзі, насправді це виглядає неймовірно круто. А ви знали, що є новий тренд у дизайні і психотерапії одночасно? Арт-психотерапія. Ух ти! Чим ми сьогодні займались? Денисе, ми вас відпускаємо за лаштунки для того, щоб ви з Амадором завершили декорування дверей. Амадоре, будеш допомагати? Звісно. А ми з вами давайте подивимось, як іще можна декорувати двері в домі. Якщо колись давно вітражі використовували хіба що в оформленні церков та палаців, то тепер вони можуть бути родзинкою будь-якого інтер'єру. Вітражі для дверей роблять у різноманітних стилях – готичному, візантійському, класичному, абстрактному чи в модерні. Декупаж. Цю техніку можна використати не лише для декору меблів. Ексклюзивний дизайн, мінімум часу і цікавий результат – це переваги цього методу. Декорування текстилем. Можна обклеювати двері, кріпити тканину за допомогою скоб, використовувати тюль чи римські штори. Такий декор не тільки оновить інтер'єр, а й поліпшить звукоізоляційні властивості дверей.